У зимовий період підвищується ризик холодової травми, або, як її частіше називають у побуті, переохолодження. Потрібно берегти себе, щоб для того, щоб не отримати переохолодження, а також обмороження. Це може трапитися за відсутності тепла у квартирі або у хаті, а також на тривалому перебуванні на повітрі під час сильного вітру, високої вологості. Що потрібно знати для того, щоб себе убезпечити від цього? В першу чергу не потрібно довгий і тривалий час перебувати на відкритому повітрі під час низьких температур, а також при високій вологості. Необхідно добре вдягатися. Найкраще треба вдягати декілька шарів тонкого одягу для того, щоб повітря між одягом змогло спокійно рухатися і не збирало вологу. Також не потрібно вдягати на ноги черевики, які будуть у нас дуже сильно зжимати кінцівки, щоб кров могла спокійно циркулювати і також не трапилося обмороження. Актуальність цієї теми посилюється і через постійне нищення цивільної інфраструктури військами Російської Федерації. Люди отримували переохолодження в горах під час походів, неправильно вибирали спорядження для себе, але зараз такі випадки можуть трапитися і в буденному житті, як на вулиці, так і на дворі. Необхідно постійно зігріватися, не працювати довгий час на відкритому повітрі, чим частіше заходити в будівлю і добре одягатися. Якщо потерпілий знаходиться при свідомості, то можна йому дати теплий чай, але ні в якому разі не зігріватися алкогольними напоями. Спочатку у постраждалого з'являється лихоманка, слабкість, втома і сонливість. Починається дрібне тремтіння м'язів і гусяча шкіра. Так розвивається загальне переохолодження. Порушується чутливість рук, може бути відчуття поколювання, мурашки, це такі легкі стадії. Більш вже при довготривалому перебуванні на холоді шкіра відповідно стає інакшого кольору, тобто порушується чутливість не лише холодова, а й взагалі може виникнути біль виражений, сильний, і можуть іноді ще й виникати такі пухірці, як при опіках. Лікарі наголошують, важливо не допустити виникнення як загального переохолодження, так і місцевого обмороження. Має бути тепла, комфортна температура води, і кімнатної так само температури. Не треба сажати людину біля обігрівача, щоб зразу йшло тепло, бо відповідно при обмороженні нервові закінчення блокуються, і це тепло може навпаки нашкодити. Допомогти зігрітися можуть фізичні вправи. Також для уникнення холодових травм слід носити головний убір, який повністю закриває вуха, та одягати рукавиці.